З лютого 2023 року посаду директора у ЯСА-садку номер 154 «Сонячне місто» обіймає новопризначена керівниця. Управління припало на нелегкий час – війну. Та попри це, взаємодія між працівниками закладу та професійний розвиток залишаються пріоритетами у роботі. Упродовж своїх 24 років педагогічної діяльності я постійно чогось навчалась. Відвідувала різні проєкти, семінари, курси, виставки, конкурси. І в тому числі брала участь у міському проєкті Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради «Управлінська сотня кадрового резерву». Це і стало підґрунтям мого фахового зростання, надало можливість професійного спілкування з колами однодумців та сприяло формуванню управлінської компетентності. У закладі існують 5 провідних напрямів діяльності. Це забезпечення якісної дошкільної освіти у дистанційному форматі. Це організація безпечного і комфортного середовища для всіх працівників закладу. Це, звісно, формування базових компетентностей дошкільників, ну і формування національної свідомості через національно-патріотичне виховання. У межах одного з напрямів логопед проводить індивідуальну корекційну роботу з вихованцями. На таких заняттях пропрацьовують мовленнєві вади дітей та дають нові знання. Чи є звук «л» в слові «літак»? Є. Так, є. Давай перевіримо. Точно. В онлайн-роботі велика увага відводиться прийомам мнемотехніки. За допомогою спеціальних таблиць із асоціаціями діти розвивають мислення. Родзинкою занять є нетрадиційні методи – картки Пропа та кільця Лулія. Саме за допомогою цих кругів ми переказуємо казки. Слухаємо їх, розповідаємо, переказуємо, можемо змінювати зміст казки. Психологиня ж допомагає дошкільнятам подолати негативні прояви емоцій, що виникли з війною. Вона поєднує різноманітні техніки. Наприклад, під час перегляду казок у дітей формується позитивний настрій. Фізкультурні заняття у свою чергу поєднуються з інтелектуальним навантаженням. Ці заняття, вони цікаві, тому що поєднують в собі певні вправи, які корисні для дітей, та планують орієнтування у кожної дитини тактильних відчуттів, барічних відчуттів, орієнтування у просторі. Приділяють увагу емоційному стану вихователів. Однією з таких форм роботи є ліплення. Колектив збирається у арт-просторі, де атмосфера сприяє їхньому розвантаженню. Тут тривають і заняття «Говоримо українською правильно» для працівників. Виглядати. Ти гарно виглядаєш. Ти маєш гарний вигляд. Я вас розочарую. Двоє у нас правильно говорять, що це неправильний варіант. Розвиватися треба постійно, переконана директорка садочку. Своїм досвідом вона планує ділитися з колегами. Планую підтримувати і продовжувати поліпшувати матеріально-технічну базу шляхом участі у грантових проєктах та фандрайзингової діяльності. Звісно, підтримувати гармонійний психологічний клімат під час воєнного стану. Планів на новій посаді чимало. Головне – дочекатися нашої перемоги та дітей у стінах садочку.